На стадіоні «Металіст» у Харкові збираються рідні, друзі та побратими Івана Щоголева. 24-річний розвідник загинув минулого тижня на Луганщині внаслідок обстрілу градами. Чоловік був фанатом футбольного клубу «Металіст». З кращим другом Денисом вони познайомилися у 2015-му на трибуні під час гри. В нас об'єднав футбол та любов до однієї команди. Тобто фанати, як ми знаємо, фанати завжди були згуртовані, завжди були патріотично налаштовані. Завжди був дух єдинства якогось, дух бойового побратимства. На війні Щоголев з 18 років. Курс молодого бійця пройшов в Азові. Далі служив у правому секторі. А потім підписав контракт із 92-ю бригадою, говорить командир його взводу Євген Громадський. Як боєць він був справедливий, дуже, дуже розумний, дуже ініціативний. Його ініціатива завжди рятувала багато життів. Ховають розвідника на Алеї Слави 18-го кладовища. Його батько Андрій Красюк каже, востаннє бачився з сином на початку березня, коли той приїжджав забрати автівку для фронту. Він настоящий чоловік, він настоящий солдат, він потребує свою страну. Жив війною, це був його вибір, він цього хотів служити і хотів служити. За словами батька, цього року Іван планував одружитися. Дмитро Гребінник, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.